У Смілянській спеціалізованій мистецькій школі-інтернаті розпочали реалізацію освітньо-навчального проєкту. Він направлений на інтеграцію сучасних технологій у розвиток дітей і збереження їх ментального здоров'я. Відкриття осередку ментального здоров'я, арт-терапії, тому що мистецька школа вже включає в себе терапевтичні якісь моменти, це і глина, і соломоплетіння, і той самий малюнок. Завдяки впровадженню проєкту, саме відкриття цього осередку ментального здоров'я, школа поповнилася 10 ноутбуками потужними, які ми спрямуємо саме на роботу мистецького напрямку. Це і дизайн, це і комп'ютерна графіка, це і композиція. Тому що сьогодні, як ніколи, потрібно берегти дітей, турбуватися про свої емоції, частіше дітям казати, які вони гарні, частіше дітей обіймати. І вчимо поряд з цим контролювати свої емоції, якщо це можливо, або ж як правильно керувати своїми емоціями. Регіональна представниця Черкаської області за сприянням Олени Зеленської – це Вікторія Шепіль. Вона керує саме в Черкаській області цим проєктом. Я думаю, що це лише початок відкриття цього осередку, а далі ми будемо бачити і інші активності саме по збереженню ментального здоров'я. Як у цій школі втілюють програму ментального здоров'я «Ти як?», ініційовану першою леді Оленою Зеленською, приїхали подивитися гості. Це керівник Черкащини, представники влади міста, обласного департаменту освіти та куратори проєкту. Розкрутити треба і потягнути на себе. Загалом весь процес творчості, яким займаються школярі і педагоги у мистецькому закладі, це вже про арт-терапію, розвантаження та виплеск певних емоцій. Крім гончарства, показують і соломоплетіння. Роботу почали робити, заготовили на озері Рогі, дітки самі роблять такі речі. Навчився перший рік, роботу почали робити. В цій майстерні вже багато із творчого доробку юних митців. Самі і матеріали заготовляють, і згодом із ними з задоволенням працюють. Ми робимо таких пташок, ну як подарунки для мами і для рідних. Ну такі, як до Великодня готуємось. У стінах мистецької школи дійсно відчувається заряд позитиву і натхнення. Без подарунків звідси теж не випускають. Чудові обереги, створені дитячими руками, вручили гостям. Мистецтво може зробити життя яскравішим, а наш настрій краще. Творчість поліпшує самопочуття, адже вона дозволяє виражати свої почуття та емоції через мистецькі форми, що своєю чергою допомагає зняти стрес та тривогу, покращує настрій та збільшує самоповагу. Все це у закладі є. Тут для головні атрибути світлиці, піч, мисник, божниця, різноманітний реманент, яким користувалися в господарстві. А ось скриня із справжніми скарбами, вишиванками та рушниками. А на цій стіні розташована наша колекція народних ляльок-мотанок. Крім того, що у закладі бережуть стародавнє мистецтво та опановують його тонкощі, також навчаються працювати із сучасними матеріалами. Займаються активно волонтерством, розмальовують і колишні військові атрибути. Це і релакс, і корисна справа. Розпис, а куди дівати цю річ? Тому ми вигадали, що це буде таким прилюдком. І ми їх абсолютно по-різному розписуємо. Тобто є викладачі, які цими займаються, а є діти, які приходять, і оце, до речі, оце все дитяче. Роботи, працівники обов'язково долучаються, їм тут дуже подобається. Це невеличка кількість, ми вам просто хотіли показати, що взагалі робиться. Чому невеличка? Ми буквально на тому тижні відправили на хлопцям на передову. Ми щомісяці чотири рази, заклади інтернати, чотири рази на місяць відправляємо. А вперше, отакий ми рік назад ми зробили розпис таких патронів, понад 1000 нам дали військові, ми їм розмалювали, тоді було на Азов. Віднедавна у школі діє освітній простір, де учні опановують діджитал-технології. У процесі навчання здобувають навички психоемоційної підтримки. За допомогою подарованих у рамках цього проєкту «Ти як?» гаджетів, підлітки під час занять знімають стрес, втілюючи свої мрії через сучасні програми. Використовують можливості штучного інтелекту. Посадовці спробували разом з дітьми. Одна із можливостей даної програми, що йде інтеграція, тобто поєднання двох мов. От учні прописують в перекладачі
українською мовою, воно автоматично переводить на англійську мову. І потім вони проговорюються, обов'язково це один із моментів, і водночас вони ще і вивчають, досконалюють свої навики іменно іноземної мови. Тому це і програмування однозначно. Це зараз у нас таком піки часу нашого, взагалі це штучний інтелект, і йде наш час, не залишається попереду, ми йдемо навпаки вперед, і з кожним днем все досконалюється. Тому це наскільки зараз є актуально, сучасно, і це дійсно покращує ментальне здоров'я наших учнів. Вони коли роблять, у них ці очі просто вони сяють наскільки, що в них щось вийшло, і вийшло таке вже більш сучасне, більш позитивного напрямку. І коли от ми працювали над цими проєктами, проєктна діяльність наша заздалегідь, вже здається, тематика, коли ми працювали, то я кажу, я не знаю, чи вони, але я отримала максимум задоволення і того самого ментального здоров'я. В процесі занять школярі можуть створювати дизайн одягу майбутнього, застосовувати комп'ютерну графіку, малювати слайди чи комікси. Завдяки тому, що у нас є такі сучасні технології, ми можемо не створювати комікси на папері, а працювати з гаджетами і всілякими програмами. Чи стикалися ви зі стресовими ситуаціями? Ми певні, що так. Та чи стикалися ви з панікою? Так, звісно. Зараз вам показана картина того, як друзі стикнулися з панікою і стресом. Практика для ментального здоров'я – це ще одна форма захисту наших дітей, переконались посадовці. І вже планують, як будуть далі впроваджувати на Черкащині всеукраїнську програму ментального здоров'я «Ти як?», ініційовану першою леді. По-перше, дуже приємно знаходитися в такому чудовому колективі, дійсно, по-справжньому мистецькій родині. Даже розуміючи, що зараз війна і такий непростий час, я переконаний, що саме у таких чудових колективах зберігається стабільність. І треба віддати належне, дякуючи нашим Збройним силам, дякуючи нашим силам оборони, що ми не тільки стабілізувалися у світі, а ми ще й розвиваємося. Ми сьогодні бачимо цей приклад. Думаю, що перспектива у нас реально світла, бачачи сьогоднішні класи, де я бував, і бачачи сьогодні от такий чудовий простір. Я хотів би подякувати дійсно всім, в першу чергу, звичайно, наставникам, які, мабуть, цим живуть, за це вболівають. Я хотів би подякувати окремо Вікторії, тому що вона буде вболівати і вже вболіває за весь наш регіон, за всю Черкащину. І ми вже так перекинули, що це не просто так от створювати такі чудові речі. У наших освітянських закладах головне – це, звичайно, освіта. Але окрім освіти, ми маємо ще один одного чути, розуміти, підтримувати.